Команда харків'янина десятикласника Максима Обозного на цьогорічному турнірі зайняла перше місце. Хлопець розповідає, що такий результат вдалося здобути завдяки злагодженій командній роботі. Перший тур був дуже важкий, але було близько 2-4 місяців на нього. Це була розробка екосистеми для ресторану, тобто сайт для заказів, додаток для адміністратора, оператора та повара, також сервер для обробки заказів. Дмитро Матвійшин у складі ще однієї харківської команди виборов третє місце. Каже, що під час турніру отримав багато нового досвіду. Ми розробили гру за 5 годин. І, по-друге, ми писали олімпіадні задачі, розв'язували. У нас було домашнє завдання, ми розробляли ще один додаток, він був більш складний, там більше часу пішло, десь кілька місяців ми розробляли його і зараз із ним виступали. Співорганізаторка турніру Любов Шалемай каже, що прикарпатцям цього року не вдалося похвалитися високими здобутками. Цьогорічна участь у всеукраїнському турнірі юних інформатиків заявилося 15 команд з різних областей України. З Харкова було аж 3 команди. Але треба сказати, що досить серйозно були представлені, вже підготовлені команди. Вони вже 17-й за рахунком турнір в Україні, тому багато учасників вже по кілька разів брали участь у таких турнірах попередні роки, тому зрозуміло, більше досвіду, більше шансів на перемогу. Учасникам турніру вручили дипломи та сувеніри, а переможці отримали сертифікати на знижку з оплати за навчання в одному з приватних університетів міста. Ольга Клим, Роман Булелик, Станіслав Прокопів, ЮА «Карпати».